більше, ми хочемо не лише перевіряти знання, ми стало для нас таким фільтром. Да? Тобто певні люди у нас на цьому етапі вже відходять. Він точно впливає на продажі, на збільшення замовлень, на збільшення середнього чеку, що ви вмієте швидко реагувати на звернення. Супер, окей. Ну це з приводу команд, я розумію. У нас нова можливість визначення компетенцій працівників. Можливості це все-таки випробувати на своїх працівниках. Є головне питання, яке цікавить наших потенційних клієнтів. Що ж, привіт, Вадим. Привіт. Сьогодні поговоримо трохи про те, який є досвід роботи з нами, про те, як з нами працюється, чи все окей, як ми взагалі познайомимося. Тому пропоную почати з себе. Якщо не заперечуєш, хотів би почати з того, щоб ти трошки розказав про свою компанію, як називається компанія, чим займається, скільки взагалі людей в штаті. Ну і, в принципі, там, якщо говорити про тебе, яку посаду займаєш саме ти, чим займаєшся. Так, привіт, Віталію. Наша компанія називається Intercars Україна. Ми являємося одним із найбільших дистриб'юторів запчастин до легкових та вантажних автомобілів, мотоциклів, а також обладнання та інструментів для автосервісів. Наш штат налічує більше 600 людей, і цей штат постійно розширюється, що якось і визвало потребу у впровадженні різноманітних платформ для роботи з персоналом. Я обіймаю посаду директора з продажу запчастин до легкових автомобілів. Ти скажи, а от якщо говорити про компанію, то це, скажімо так, у вас продажі тільки онлайн, чи є ще і якісь локальні магазини, центри, де, в принципі, відбувається продажа? Наразі ми є великою мережею в кожній області України. Ми представлені з великими складами. І на кожному з них працюють як продавці на місцях, які обслуговують наших клієнтів, підбирають запчастини, відправляють їм доставки, так і торгівельні представники, які безпосередньо комунікують з клієнтами не лише в офісі, а безпосередньо у клієнта на СТО чи в магазині. Зрозумів. Окей, супер. Тоді перейдемо відповідно вже до задачі. Підскажи, от коли, скажімо так, ми знайомилися, яка задача у вас була, і що потрібно тоді було вирішити, коли ми були тільки на етапі знайомства? На етапі знайомства ми вже мали свою примітивну платформу, яку використовували вже декілька років. Використовували її лише для зрізу знань торгівельних представників, але ми її переросли. І ми розуміли, що нам потрібно дещо більше. Ми хочемо не лише перевіряти знання, ми хочемо їх давати. І того ресурсу, який в нас був, вже не вистачало. Тому і ми звернулися до вас для того, щоб мати вже більш кращий інструмент, чим ми вже маємо. Тобто, якщо говорити, скажімо так, про принцип, чому вийшли на нас, потрібно було щось більш масштабне, більш те, що охопить, в принципі, більше людей. Так, наша компанія постійно працює над вдосконаленням своїх послуг, і це вимагає чималої роботи з персоналом, відповідно, потрібен якісний доступний продукт. А підскажи, а які були критерії взагалі вибору? Чому, скажімо так, вибирали, з чого вибирали? Нам потрібна була, в першу чергу, проста платформа, проста в використанні, в першу чергу для продавців, ну, відповідно для нас, для роботи з нею. А також бажано, щоб там уже були певні готові рішення по навчанням, по тестуванням, щоб полегшити роботу з платформою. Окей, зрозумів. Тобто самі основні критерії – це було якесь готове рішення, вирішення задачі і також, скажімо так, простота і юзерфрендлі. Окей. Питання таке, а якщо говорити про досвід взаємодії, за той період, який ми з вами взаємодіємо, це вже майже рік зараз буде, от, і взагалі, от, які задачі ми для вас тоді вирішували на протязі цього часу і взагалі вирішуємо зараз для вас? Якщо говорити з самого початку, то ми, як і кожна компанія, маємо свою специфіку. Нам потрібні були певні коригування у процесах, у інструментах, да? Тому, відповідно, і платформа також не є винятком. Ми хотіли отримати ексклюзивну назву сайта, оформлення її в корпоративних кольорах з певними допрацюваннями.
з чим вам потрібно було і працювати, да, і з чим ви працюєте і понині. Ви успішно з цим справляєтеся. Ну, якщо говорити про саму платформу, от вона для вас вирішує якісь задачі. Наскільки я знаю, ми спілкувалися раніше, там це тестування, да, сертифікація. Чи займаєтесь ви якимось навчанням там, тобто чи навчаєте ви кого, взагалі кого навчаєте? З самого початку ми планували використовувати цю платформу лише для навчання торгівельних представників, але коли вже працювати почали на даній платформі, ми зрозуміли, що ця платформа добре підходить і для фахівців, які знаходяться на місцях, і які також потребують підвищення кваліфікації своєї ж. Тому ми розширили дію даної платформи на всіх продавців, на всіх людей, хто відноситься до продавців. І що стало для нас таким рушієм подання платформі, це ми почали використовувати дану платформу для нових працівників. Тобто людина, яка прийшла до нас нова, вона не отримує доступу до наших внутрішніх програм і не приступає до своїх функціональних зобов'язань, поки не пройде базові курси на платформі. Круто. Тобто вона проходить якусь там адаптацію, онбординг, сертифікацію, і коли вона тільки підтверджує свою компетенцію, тільки тоді ви допускаєте її вже до людей, до продажу. Так, ми використовуємо ніби як фільтр. Да? Тобто певні люди у нас на цьому етапі вже відходять. Угу, супер, круто. Якщо говорити, ну, в принципі, це процеси, це задачі, які ми вирішуємо, все круто, все класно, і все ж там кожний бізнес, він орієнтується на якісь там результати, да? Якісь ефективність, там, продуктивність і так далі. Там, можливо, є якісь там, якщо так згадати, результати, яких вже вдалося досягнути в форматі, може, щось в цифрах, ну, за період роботи з нами. Важко сказати в цифрах, тому що в нас своя критерія оцінок, і коротко скажу, в нас торгові просто мають певні категорії, і з яких вони мають мотивацію. Да, чим вища категорія, тим краща мотивація. Тому, скажу так, наші торгівельні представники отримують значно більшу категорію, тому що в них є можливість навчатись. Не лише ми робимо зріз знань, а ми даємо їм матеріали, які вони можуть пройти, а потім і тестуємо їх. Тому це дало можливість підвищити рівень кваліфікації працівників. Ну, а якщо так, окей, можливо, не в цифрах, якщо так, в принципі, от приведу приклад. Якщо так подумати в форматі того, чи збільшилося якось там об'єм замовлень, виручка, там конверсія в продажу, коли ви почали більше організовувати навчання для працівників, там, скажімо так, навіть ті, які там дуже далеко, да, і в такому форматі, коли ви трошки більше почали давати акцент на навчання, чи збільшилося щось виручки? Також важко оцінити, тому що ми динамічно розвиваємося і ростемо. Декілька відразу факторів розвивається. Да. І відповідно, обов'язково це дуже важливий фактор навчання, і він точно впливає на продажі, на збільшення замовлень, на збільшення середнього чеку і компетенції самого торгівельного представника і продавця. Ну, окей. Але оцінити це і роз'єднати таким чином, яка саме доля в цьому навчанні, тут, я думаю, якби, ну, нереально, але точно воно впливає, і це невід'ємна частка. Тоді хотів уточнити, якщо говорити от саме про опит взаємодії, про досвід взаємодії з нами, що, можливо, там найбільше подобається, мега подобається в роботі з нами, там, в чому, на ваша думка, наша особливість? Ваша особливість в тому, що ви вмієте швидко реагувати на звернення. Для нас це дуже цінно, і це як одним із ключових факторів. Да? Якщо в нас є якийсь запит, у нас щось там не виходить, або маємо якусь проблему, то нам важливо, щоб вона швидко вирішилась, або швидко впровадилось те, що нам необхідно додати до платформи. Ви з цим справляєтесь, і для нас це дуже цінно. От, тому це для нас ключове. Ну, це з приводу команд, я розумію, у нас вона крута. От, якщо говорити все-таки про платформу, скажімо так, чи є якісь особливості? Всі називають те, що в нас там просто user-friendly і так далі. Тобто, я так розумію, що це основні особливості, чи є, можливо, ще щось додати з приводу того самого продукту? То, що у вас платформа проста, це і стало критерієм вибору вашої платформи, да? Тому не хотів повторюватись, але дійсно вона у вас є friendly, і не виникало жодних питань у роботі з нею ні в нас, ні у наших колег. Тому однозначно простота теж важливий фактор, да, ну, ніяк не можу підкреслити, ну, обов'язково вважаю, потрібно підкреслити роботу команди, тому що платформа не є вирішальним фактором, да, тому що платформа потрібно підтримувати і має бути обов'язково від вас
зворотня якби інформація і зворотня підтримка. До речі, а з мобільного ви працюєте, тобто ваші там працівники? Ні. А, ми з мобільного не працюємо, але з мобільного наші працівники проходять навчання також. Окей, поговорили, в принципі, про задачі, про те, що подобається. Хотів ще поговорити про плани. Підскажи, будь ласка, Дим, які плани, ну, компанія розвивається постійно, і це ж є, мабуть, також розвиток в напрямку розвитку персоналу. Підскажи, які є плани найближчі півроку, рік в форматі саме от розвитку персоналу, навчання, анбордингу, адаптації. Як тут? Ну, по-перше, ми і надалі будемо додавати нові матеріали на платформу, це обов'язково, і постійно апгрейдити ті, які вже є. І друге, нам дуже сподобалось ваше нововведення на платформі, це нова можливість визначення компетенцій працівників. Ми б хотіли все ж таки в найближчим часом, найближчі, скажімо так, півроку спробувати цей функціонал. Для нас це дуже цікаво, да, в нас, ми намагаємося підбирати людей, які підходять конкретні ролі, і питання компетенцій для нас дуже важливе. І ми обов'язково спробуємо це, да. Треба знайти лише час і можливості це все-таки випробувати на своїх працівниках. Окей, раджу. Що стосується, в принципі, взаємодії з нами в рамках цих планів, в принципі, ти вже все описав. Я розумію, що це, як мінімум, це додання матеріалів, ідеально це використання відразу там оцінки компетенцій і так далі. От ще також в майбутньому рекомендую все-таки налаштовувати, або точніше, у вас вже є синхронізувати вашу гейміфікацію з цією, яка є також на платформі, магазин подарунків, там рейтинги і так далі. От, окей. Ну і я думаю, що можемо, в принципі, вже підходити до завершення. Все-таки таке головне питання, яке цікавить наших потенційних клієнтів та й взагалі клієнтів. Я думаю, багатьох. Чи могли б ви нас рекомендувати там своїм, скажімо так, колегам, там HR-ам, L&D, керівникам, або навіть от керівникам по продажу, так, в такій ніші, як у вас? Наскільки ви могли б порекомендувати наш продукт, нашу компанію, ну і, звичайно, нашу команду? Задоволенням порекомендував би вас без жодних роздумів, особливо вашу команду. Ще раз повторюсь, платформа – це одне рішення, воно дуже гарно у вас, але команда є дуже важливим фактором у виборі навчань, платформ. І ми вже рекомендуємо вас. Да, ті, хто готові, я думаю, до вас звернуться найближчим часом. І надалі також, якщо ви далі будете так тримати, як зараз, то, відповідно, будете отримувати ще більше клієнтів корисних. І, думаю, багато з них буде саме з нашою рекомендацією. Дякую за такий чудовий відгук про нас. От, я дуже надіюся, що він був щирий і чесний, як ми взагалі, в принципі, завжди спілкуємось. От. Тому ще раз дякую, до нових зустрічей. Дякую, Віталію, до нових зустрічей.